з нами таки є на зв'язку пан Омелян. І до вас питання економічного характеру. Наскільки виправданими є наслідки такої призупинки держави і багатьох інших держав, до речі, в світі? І ви, як колишній міністр інфраструктури, було б цікаво дізнатися вашу думку, які наслідки будуть для «Укрзалізниці», якою користуються мільйони українців, яка зараз також фактично зупинена, і от, окрім тих спецрейсів, які возять людей з Польщі, нічого не відбувається. Чи зможе та сама «Укрзалізниця» пережити місяць простою, чи навіть більше, вже ми розуміємо, що буде більше? Доброго вечора, студія. Доброго вечора, Львове. Я дуже радий бути сьогодні з вами. Щодо загальної ситуації, вона насправді дуже проста. Було вкрай наївно очікувати від пана Зеленського, що він зможе стати іншим. І вочевидь, оскільки він був не готовий бути президентом, він і є президентом, який не може продемонструвати жодного результату, як і його команда. Щодо економічної ситуації, вона насправді плачевна. Бо ми бачимо перед собою, по-перше, величезні прорахунки уряду номер один Зеленського, які призвели до фактично фатальних втрат української економіки, до падіння суттєвого промислового сектору на 8% і до падіння самого ВВП вперше за 49 місяців на 0,5%. З такими результатами ми входимо в кризу, ми входимо в карантин, ми входимо в пандемію. Не треба тішити себе ілюзіями, що продовження карантину до 25 квітня, воно є остаточним. Карантин триватиме далі. За досвідом Китаю і європейських держав, це історія мінімум на 2-3 місяці. За цей час нам потрібно вижити як громадянам, бо понад 60%, а я думаю, насправді понад 80% українців не мають заощаджень, щоб місяць не працювати. А ми тут говоримо про 3 місяці. З боку уряду немає жодної продуманої політики, і з боку монобільшості немає жодного запропонованого пакета законів, які повинні вирішити проблеми зараз середнього і малого бізнесу, який гине на очах, які повинні вирішити проблеми наших заробітчан, які зараз повертаються в Україну з-за кордону. А я нагадаю, що вони отримували не лише себе, чи переслали гроші в Україну, а це десь по року 12-15 мільярдів доларів, а вони отримували і своїх батьків, свої родини. Тобто фактично ми маємо не одного безробітного заробітчана, що повернувся, а маємо декілька людей, які без засобів існування, покинуті непризволяще. Все це держава ігнорує, і все це з боку Зеленського зводиться до серії роликів, де він виступає таким позитивним дядечком, який там розповідає веселі історії і каже, що все буде добре, бо вони так сподіваються, що хаотичне натискання всіх кнопок державному управлінні дасть добрий результат. Вочевидь, результат є такий, який він є. Ми бачимо, що вже уряд номер 2 Зеленського теж ні на що не спроможний. Максимум, що вони змогли в паніці зібрати олігархів і сказати: рятуйте нас, люди добрі, робіть, що хочете, бо владна вертикаль взагалі відсутня. Беріть на себе управління областями, забезпечуйте області лікарнями, обладнанням, всім іншим, бо ми ні на що не спроможні. Що олігархи попросять замін, здогадатися неважко, бо я ще не побачив жодного українського супербагатія, який був просто добродійником, а перед тим він все-таки заробляв кошти різними шляхами. І ми розуміємо, що виклики перед державою стоять величезні. Тому я думаю, що одне із першочергових завдань України – це не лише вирішення чергових криз, це вирішення, в першу чергу, кризи політичної і управлінської, яка зараз існує в державі. Я вважаю, що зараз є саме той час, коли вся українська опозиція повинна об'єднатися і чітко запитатися президента, чи він є президентом, чи йому краще повертатися до своєї традиційної концертної діяльності, де він міг виступати найкраще. Бо ці експерименти з державою треба припиняти. Це вже десятки мільярдів втрат. І я боюсь, що ці десятки мільярдів поки що обраховуються в гривнях, а потім це вже буде в валюті. Зокрема, про «Укрзалізницю». Що чекає це підприємство? Ви говорите про 2 чи 3 місяці карантину, коли «Укрзалізниця» працювати не буде. Ми ж розуміємо, що від «Укрзалізниці», від її роботи залежить, ну, просто величезна кількість українців. Дивіться, по факту в нас ситуація дуже трагічна. Чутно мене? Так, добре чути. Так, чудово. По факту ситуація у нас дуже трагічна, і я не згущую фарби, не тому, що я в опозиції, а це те, про що говорять ці економісти і весь український бізнес. Через 2-3 тижні у нас на вулицях буде мільйони безробітних людей, які втратили роботу, які в умовних неоплачуваних відпустках, а насправді вони невідомо, чи повернуться на свої робочі місця, бо невідомо, чи ці робочі місця будуть існувати після завершення кризи. Криза буде завершена, дай Боже, наприкінці цього року, але це прогноз для західних держав. Для України
Це ще лаг на 1-2 місяці, тобто це початок 2021 року. Як вижити цей час? Поки що ніхто не дав відповіді, хоча багато рецептів було напрацьовані і Європейською солідарністю, і іншими науковцями, експертами. Будь ласка, робіть те, що вам радять розумні люди. По транспортній галузі. На жаль, ми вступили в падіння транспортних перевезень ще в січні цього року, задовго до кризи, яка пішла світом. В січні цього року у нас було скорочення всіх транспортних вантажних перевезень на 20%. Це перший показник, яким замірюється температура економіки. Це означає, що дійсно економіці погано і ВВП почав падати ще в січні, а не в лютому, коли вони подали цифру мінус 0,5%. По сьогоднішній ситуації абсолютно безглузде і неправильне рішення було 17 березня закривати авіаційне сполучення зі світом. Мало бути просто закриття нашого простору для іноземців, а українцям треба було передати рекомендацію, що, шановні українці, ми вас чекаємо вдома в спокійному режимі, коли ви завершите свій відпочинок, чи справи, чи будь-що інше, повертайтеся. Тоді би спокійно всі долітали, а не сотні тисяч українських громадян покинуті непризволяще по всіх країнах світу, і ми гарячково, тратячи кошти платників податків, їх збираємо по всьому світу. Далі ми маємо ту саму ситуацію з внутрішніми перевезеннями, коли фактично Україна, яка і так є маломобільною державою, взагалі зупиняється в своїх контактах і зупиняється бізнес. По самій Укрзалізниці. Ми неодноразово виступали з необхідністю провести реформи в цій компанії. Уряд Гончарука обіцяв, що наведе там порядок, що буде подолана корупція, що буде призначений якісний менеджмент. В підсумку, ледь останні тижні перебування Гончарука на посаді звільнили попереднього керівника Укрзалізниці. З того часу тиша. Жодного нового керівника не призначено. Половина наглядової ради, яка є іноземцями, сидить за кордоном, взагалі в Україні не показується. Жодних нових якісних зрушень не проведено, жодна реформа не забезпечена. Тобто фактично кожного божого року, і цей рік не є виключенням, Україна буде втрачати вантажопотік залізничними коліями держави. В нас аналогічна ситуація, до речі, з адміністрацією морських портів. 13 морських портів зараз обезголовлені, бо конкурс на керівника адміністрації морських портів не проведений, він заморожений, і це все управляється в ручному режимі. Тому я боюся, що транспортну галузь чекає серйозні потрясіння, в першу чергу через нефахове управління, в другу чергу, безумовно, через кризу і нездатність знайти антикризові рецепти. Пан Княжицький, так розумію, має до вас репліку? Ні, до Володимира у мене репліки немає, я підтримую його роботу, коли він був міністром інфраструктури, і те, що Володя каже зараз. Ми, очевидно, політичні соратники, і дуже шкода, що наша економіка кинута в таку ситуацію, як вона є. Я хотів лише додати, що в суботу в нас вже, як вже це зрозуміло, буде засідання позачергової Верховної Ради. Зеленський зустрічався з лідерами фракцій. Ми бачили цей бюджет, який пропонується. І тут чергова катастрофа. Тому що наш уряд, просто не вдумуючись в те, що є в цьому бюджеті, скорочує чи знищує цілі галузі. Ми зараз подивимося ці цифри, як зможемо тільки зі скайпом вже попрощатися. Пан Володимир, так, вам слово. Якщо можна, що маленька ремарка. Я дуже дякую пану Миколі, бо дійсно, пам'ятаєте, гучно Зеленський кричав під час передвиборчої кампанії, що він збудує всі європейські дороги там до 1 листопада 2019 року. Всі розуміли, що це маразм, але окей, типу, ти оголосив це своїм гаслом, чоловіче, покажи, що ти зможеш. Великого будівництва в Україні, крім роликів, цього року не буде. В першу чергу вони обікрали Львівщину, ще в бюджеті 2020 року, приймаючи у минулому році. А тепер ми маємо факт. Секвестр бюджету, фінансування дорожньої галузі скорочується вже на понад 8 мільярдів гривень, можливо, навіть більше. І я так розумію, що цих обіцяних грошей від виграшу над «Газпромом» теж не буде скеровано на дороги. І, до речі, фінансування окрема програма по Львівській області теж закривається, бо переорієнтовує на інші потреби. Замість того, як роблять ці інші нормальні, адекватні держави, нормальні керівники, скеровують часи кризи всі фінансові ресурси в інфраструктуру, в соціальне будівництво, для того, щоб дати додаткові робочі місця людям і запустити економіку, ці ріжуть по-живому і займаються фіглярством. Зараз буде створений такий 120-мільярдний фонд в ручному управлінні Мінфіну і Кабміну, де вони будуть вирішувати, що вони купують, без процедур, без прозоро, без нічого, і скільки це коштує. Скільки це коштує, ми вже бачимо пану Радуцькому з його масками, ми бачимо по пану Єрмаку, як сьогодні його ж однопартієць Лерос звинуватив в масових корупційних схемах і його мерседесах, і багато інших речей. Тобто оці люди точно будуть красти, поки обіцяють інші речі.